страшна! Ой, ти си модерни! Но усим излечена и аз съм излечени. Какво ту? О, о! О, о! Мики, Мики, есе, есе! А я ти дам! О, о! Де си то ми чина до рици? На твою си гри, що там робите? Я тут робим! Я тут робим! То нам не стачило вчера! Що сте робили? Я тут забезпечуєм ненормальні доложити доказовий матеріал до ненормальні доложитого припаду, але уж кончим за то, що уж то мам! Добре!